Ілюки Ву ліквідували на прогулянці. Російський слідчий комітет виявив на тілі зрадника 2 кульових поранення і 2 пістолетні гільзи поруч. Оглянули також автівку Киви та його номер в елітному заміському комплексі «Village Country Club» у підмосковному Супоніво. В одному з найстатусніших і найзахищеніших селищ колаборант мешкав уже кілька місяців. Втекти з Москви довелося у передчутті неминучої ліквідації. За ним йде охота. На Україні це робиться так. Робиться список, готують його ГУР, согласовують СБУ. І Зеленський лично його візірує. І в цьому списку є определені люди. До Москви Кива втік після початку повномасштабного вторгнення, до того перечікуючи в Іспанії. Там невдовзі став автором власного пропагандистського шоу на НТВ, де відзначився генеруванням добірних теорій змов та розкриттям українських планів над роздрукованою мапою. За кілька місяців до ліквідації зрадник неабияк перейнявся мінливістю російського перебування у Криму і будував можливі плани його звільнення. От вам, в принципі, на сьогоднішній день план, який лежить на столі у Залужного, у Зеленського, і який вони намагаються реалізувати. Це план НАТО. Это и была та основная задача, которую должен выполнить режим Зеленского. Кримцям Ілля Кива запам'ятався ксенофобськими випадами проти корінного народу. Та й сам закон, який унормовує статус Кремли як державотворчої нації в Україні, неабияк лютив зрадника. Він називав кримців татарами, які поневолювали українців. Обурювався поверненню кримсько-татарських назв містам і селам, а репресії проти Кремли на окупованому півострові вважав комфортним життям під триколором. А ще у 2015 році штурмував громадянську блокаду Криму, щоб відновити електропостачання на окупований півострів. Ти пішов проти народу. Воювати. Можете прокоментувати, чому ви розганяєте кримських татар? Ми не розганяємо кримських татар. Менше місяця тому Личаківський районний суд Львова засудив Іллю Киву до 14 років в'язниці з конфіскацією майна за державну зраду. Українські спецслужби не приховують, безпечних місць для зрадників не буде, а черга за Іллею Кивою ще чимала.